Аматорські змагання під назвою «Фігурний пілотаж» давно вже увійшли до обов'язкової програми заходів від Харківського союзу автоклубів. Однак цього разу, у суботу 11 червня, організатори вирішили, що усе стандартне і звичне набридає, а тому влаштували аналогічну гонку, але у незвичному форматі, де все було зроблено кардинально навпаки, аніж завжди. По суті, можна сказати, що незмінною була тільки головна умова – в декількох заїздах якомога швидше на власному автомобілі пройти хитро закручену фігуру, не збивши при цьому конусів фішок. Але усе інше цього разу на майданчику біля торгового центру на Московському проспекті було не таким, як завжди. Чого коштували, наприклад, старт і фініш? І починати проїзд траєкторії, і закінчувати його учасникам потрібно було заднім ходом. А далі слідував обов'язковий поліцейський розворот і гонка за дорогоцінними секундами. Хоча не менш інтригуючим було і те, що початок самого заходу було призначено аж на 7 годину вечора. А тому більша частина заїздів пройшла у сутінках, а фінальні спроби відбулися вже у темряві, при штучному освітленні. Дуже цікаво, дуже зрелищно, і в чому сьогодні називається фішка, да, в тому, що ми їздимо вночі. Такого ніде не проводить, ніхто цього не робить. Ми тренуємо ночну їзду, много фігурки заднього ходу, да. Тому повищається майстерство учасників. І в отличие від тих людей, які вночі мотаються по місту, да, о чому ругаються наші власті і жителі. Ми це все робимо на огорожденій території. Вдалі від жилої зони. І спасибо тому ж Сан-Сіті, який нам любезно предоставляє цю площадку. Уже не перший раз. Да. Закінчилося ж змагання вже пізно вночі. Рівно о 5 хвилин першої цей фігурний пілотаж був офіційно закритий. І вже чого тільки не було за ці 5 годин гонки. І вильоти, і розбиті конуси, і закипілий мотор однієї з машин, і гальмівний циліндр, що потік у іншого учасника. Втім, свято це нікому не зіпсувало. Та й подіум переможців чого тільки вартий. Де ви ще зможете побачити гонку, де перше місце за Honda, друге за BMW, а третій результат показує, здавалося б, скромна Таврія. Але не тільки результатами та умовами перегонів був надзвичайний фігурний пілотаж цього разу. Не менш, а можливо і більш важливо те, що стартові внески для учасників цих перегонів були зроблені виключно добровільними і благодійними. Адже усі зібрані за час заходу гроші будуть передані до фонду Комаровського дитячого будинку-інтернату. Як показав фінальний підрахунок, таке рішення організаторів дозволило зібрати понад 2200 гривень. Що ж стосується найближчих заходів від Союзу автоклубів, то вони вже не за горами. За мероприятиями, которые будут ближайшие, это будет губернское ралли «Дружба», следите на сайте Союза автоклубов. 2-3 июля и приглашаем вас.